секретарів комітету, команди для проведення турніру приуроченому міжнародному жіночому дню, вишикувані і готові до його проведення. Суддя при учасниках ще поводи. Доброго дня, шановні учасники змагань. Сьогодні ми проводимо наш традиційний турнір, який проводиться в славному місті Іллінці, і ми присвячені Міжнародному жіночому дню 8 березня. Учасники, прекрасні юні леді, майбутні наші чемпіонки, райони, області, чемпіонки України, учасниці міжнародних змагань. Думаю, побачимо сьогодні прекрасну спортивну їх майстерність. Перемогти всі не можуть, але будемо вболівати за всіх, особливо за завжди вболіваю за земляків, це нормальне явище. Але ми будемо завжди бажати перемоги найсильнішим. Тому я бажаю всім сьогоднішнім учасницям перемоги і хорошої спортивної, по-хорошому злої такої участі в спортивних змаганнях. Капітанам команд прошу підійти для підняття державного прапора. Цьому святі. А справедливо буде сказати, що сьогодні два свята. Перше – це свято спорту, свято фізичної культури, здорового способу життя, свято змагань. І ми мали такий емоційний початок, дуже гарно, відразу видно рівень команд. Тому насамперед бажаю всім гарних змагань, успіхів, здобутків. І друге – це те, що цей захід приурочений до такого гарного свято, яке ми всі любимо святкувати, свято весни, жінок, кохання. Тому напередодні 8 березня вітаю всіх наших спортсменів, в першу чергу, і всіх жінок з Міжнародним жіночим днем. Бажаю міцного здоров'я, кохання, достатку, всього найкращого. Святом всім! Так як сьогодні не просто турнір чи чемпіонат, а в нас присвячені Міжнародному жіночому дню, ми хочемо нашим юним учасницям, нашим леді, нашій прекрасній половині людства вручити по квіточці.
Підготовлені добрі команди, які приємно дивитися на рівень підготовки дітей. Вік дітей 13, 14, 15 років, але це вже досить майстерні гравці і приємно дивитися на цю подію спортивну, яка відбувається у нас в районному центрі. Приурочені, повторюся, до 8 березня Міжнародного жіночого дня. Вітаємо учасників змагань, дівчат, наших юних леді. Вітаємо жінок, які присутні в цьому залі. Вітаємо там, хто нас буде бачити. Вітаємо все жіноцтво з цим прекрасним місцем святом. Бажаємо миру, здоров'я, злагоди, всього самого доброго, віри в завтрашній день. На учасникам наших змагань, хороших турнірних баталій і щоб перемогли достойно. Я хочу відмітити, що ви тренуєтесь в різних умовах, ви їздите по багатьох змаганнях, ви можете бачити кращий зал, можете гірший зал, але поки маємо те, що маємо, тому ми як могли достойно вас хотіли прийняти, будемо з часом вдосконалювати нашу, і будуть якісь бутербродики, буде якісь відповідно гігієна відповідна, бо ми ж розуміємо одне одного, тому з часом все це буде, але це поки початок. Сьогодні ми хочемо перед нагородженням відзначити кращих ігроків, такі, як ми визначали, суддівська колегія, не тренера, як зв'язуючі. По одноголосному рішенню нагороджується Бровко Вікторія, кращий зв'язуючий з команди. Так, кращий нападник з команди Медівка Марченко Каріна. І Кудина Анна, кращий універсальний гравець. Видно, що зіграна, граєте, стараєтесь, виграла команда, наші гості з Монастирища. Назва команди, як вас? Просто ДЮСШ, так? Да? Турнірах, що ви маєте досвід, але погодьтеся, що ви сьогодні були в справедливій боротьбі, програли такі чудові команді. Команда «Спартак», наші гості. Якщо не України, це невеличке мальовниче село Медівка, де багато років культивується цей прекрасний вид спорту. І як ми в таких умовах, будемо казати, не зовсім пристосованих для волейболу, багато років виступає на високому рівні ця команда, це треба просто їм аплодувати і в них вчитися.
команду на якомусь певному рівні.